Рашисти почали бомбити Охтирку на Сумщині ще на початку березня. Люди в паніці, тікаючи з міста, залишали своїх тварин просто на вулиці, часом прив'язаними. Рятувати хвостатих довелося тим, хто місто не покинув і став волонтерити. Пані Алла організувала цілу мережу з охтирчан, які годують безпритульних тварин у різних куточках міста. Вона змогла залучити фінансування для покинутих чотирилапих з-за кордону. Люди надсилають не лише гроші, але й корми та ліки. Волонтерка згадує, що у березні під час бомбардувань виходила з укриття та рятувала кинутих собак і котів. Кожен раз ти собі задаєш таке питання: якщо це не зроблю я, то хто? Ну, добре, сьогодні я злякалась, я туди не поїхала, я не покормила, собака померла. Хто буде крайній? Ну, хто буде винний? От, допустимо, я собі, ну, мені буде на душі дуже тяжко. Тому ти просинаєшся і починаєш робити. І для тварин, і для людей. Студентка Катерина на початку війни була у Києві, але повернулася в Охтирку. За її словами, ходила містом та годувала всіх тварин, яких бачила. Її друзі пізніше дивувалися, чому безпритульні тварини не бояться і підходять до неї. Зрозуміла, що дуже багато собак бігають по вулицям, і ті, що мають таку добру породу, і обичні. І я вирішила зв'язатися з волонтерами зі Львову і попросила їм прислати корм до нас в Охтирку, щоб я кормила, тому що я приїхала по вулицям, дуже були худі, ребра, кістки, все торчало, я не могла на це дивитися і зрозуміла, що треба щось з цим робити і рятувати собак. Пані Неоніла каже, що на початку війни не мала телефону, а собаки повідомляли про обстріли навіть раніше, ніж сигнали тривоги. Я самоліта не видно, вони вже сарай біжать, ховаються. Вони зараз, якщо десь гуде, вони бігом до мене на руки пригають, ховаються, я їм поясняю, що це не самоліт. Ну, поки я їм поясню, це минут 5-10, що вони заспокоюються. Так вони трусяться. Пенсіонерка Марія Усова у свої понад 80 років не хотіла залишати господарство. Тому під час бомбардувань разом з донькою переховувались у сараї. Жінка каже, що була дитиною у Другу світову війну, проте запам'ятала, що німці не були такі жорстокі, як рашисти. Важко було, ми ж у сараї були з ними. Вони там у саночках кости були, а ми у сараї, так прямо. Гній викинув, щоб тепленько було, і на гною послала Нелі сіно, і так ми то заслав 5 днів були. А солдатики такі молодці наші люди, які вони славні ті хлопці. Прийшли, і собак їх не порвали. Всіх собак відпускали. Наразі місто оживає. Волонтери намагаються прилаштувати тварину добрі руки. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда» тут.